Хмельниччина увійшла в епідемію кору – це тема дня. Вітаємо всіх! Від кого, а може від чого залежить її тривалість, інтенсивність перебігу і, зрештою, як борються із кором в області? Про це ведемо мову з головним епідеміологом області Олександром Мирним та дитячим лікарем-інфекціоністом Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксаною Сторожук. Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! Вітаємо всіх. У студії працюємо ми з Ольгою Рибак. І починаємо. Для усвідомлення всієї серйозності ситуації наведу дані нашої інформаційної служби за минулий рік. На цю пору у 2018-му від початку року було зафіксовано 23 випадки кору. З початку 2019-го таких випадків, ну, вимірюються вони сотнями. Я думаю, ви скажете, пане Олександре, станом на сьогоднішній день скільки зафіксовано випадків? Ну, станом на сьогоднішній день вже по первинним діагнозам зареєстровано 815 випадків. Це саме на 24-те, бо ми по четвергам робимо сводку і подаємо в МОЗ оці дані. Це майже в 40 разів. Так, це майже в 40 разів. Порівняно з минулим 7 роком, коли було зареєстровано по первинним діагнозам 1416 випадків, а офіційно, значить, по кінцевим діагнозам їх було 1324, а зараз вже 800, ну хай їх буде в кінцевому випадку 760, то це дійсно дуже високі цифри. Єдине, що нас заспокоює, так це темпи, які ми спостерігаємо на зниження все ж таки, якщо говорити про щотижневу захворюваність. Тому що ця захворюваність збирається і передається щотижнево. Це зниження порівняно з початком року? Порівняно з першим тижнем, так. Порівняно з першим тижнем. Ми вже так вже, вибачте, ну, так вже аналізуємо. Тому що в перший тиждень було більше 300 випадків, другий більше 200, а зараз вже, значить, за третій тиждень було зареєстровано 188 випадків. Тобто тенденція до зниження все ж таки спостерігається. Хоча... Пані Оксано, а як в інфекційній лікарні даєте раду такому напливу? Бо ж відповідний пацієнтів збільшується. На сьогоднішній день у нас весь третій корпус нашої інфекційної лікарні перепрофільований під відділення для лікування хворих з діагнозом кір. Це три поверхи – дитяче респіраторне відділення, доросле і третій поверх – доросле менінгітне, яка теж обслуговує хворих з діагнозом кір. Крім того, дитяче боксоване номер один, дитяче кишкове, має також бокси, куди ми ложимо діагностичних хворих. Лежать вони окремо, де ми сумніваємося в діагнозі кір. А весь третій корпус перепрофільований для хворих на кір. А медпрацівників вистачає? Ну, працюють, поки що справляємося, але, звичайно, йде велике навантаження. Ці хворі скоро важкі, всі вони потребують інфузійної терапії. І, звичайно, вони лежать в боксі. Важко перебігає кір, особливо в дорослих, вагітних, дітей першого року. Багато знаходиться в відділенні реанімаційному, а реанімаційне відділення – це третій поверх. Госпіталізувати дитину з кором на третій поверх неможливо, значить, реанімацію обслуговує в боксах, і йде велике навантаження на персонал реанімаційного відділення і дорослого, дитячих відділень, звичайно. Скільки сьогодні хворих на кір перебуває в Хмельницькій міській інфекційній лікарні? На сьогоднішній день в нас перебуває 48 хворих з діагнозом кір. І, як правило, наполовину дорослі, діти. Навіть на сьогоднішній день ми реєструємо більше дорослих, ніж дітей. Про це ще поговоримо обов'язково. Україна живе в епідемії кору, проте ще не оголошеного. Про це в коментарі головного інфекціоніста області і головного лікаря інфекційної лікарні Оксани Піддубної. Послухаємо. Епідемії не в області окремо ніхто не оголошує. Це робить Кабінет міністрів з подання міністра, чи в даному випадку виконуючи обов'язки міністра Уляни Супрун. І якщо ви вже в новинах вчора бачили, стоїть питання про те, щоб оголосити епідемію по Україні. Поки що вона не оголошена, хоча, в принципі, вона йде.
І це всі знають, тому що не тільки Хмельницька, а практично всі області України відмічають підвищення захворюваності на кір серед дорослих і серед дітей. У мене є інформація, що практично в кожному районі заповнені ліжка хворими на кір. Пане Олександре, торік от навіть в наших ефірах лікарі заспокоювали, це така циклічність, мовляв, кожні 5-7 років спостерігається підйом захворюваності, але ж не настільки, як тепер. От що могло спровокувати такий посилений спалах от в нашій області, зокрема? Ну, такий спалах могло спровокувати, в першу чергу, це велика кількість неімунних людей. В першу чергу, це діти, тому що все починається з дітей. Це дитяче захворювання. Якщо в нас діти були б імунізовані, мали б захищені, тобто вакцинами від цієї хвороби, частково перехворівши, частково захищені, відсоток був би нормальний, тобто 95% це рахується такий відсоток, який дозволяє говорити про стримання і про створення колективного імунітету і недопущення отаких от випадків, як зараз є, спалахів, епідемії і так далі. А дорослі – це вже як наслідок. Дорослі, вони йдуть безпосередньо, як друга хвиля. Зрозуміло, вже Оксана говорила, що дорослих більше зараз стало. І дійсно, тенденція в цьому році така, що в нас, якщо в 60% в тому році складали діти, а 40 дорослі, то зараз вже майже 50% 5 дорослі, а 45 діти. Уявляєте, така от ситуація цікава. От, вони переносять захворювання набагато гірше. Зрозуміло, що вони вже пішли як друга хвиля, тому що говорити про те, що вони захищені, дуже важко. Чому? Тому що 100% можна говорити про захищеність, якщо людина перехворіла. А вакциновані навіть люди, діти, дорослі, немає значення, вони можуть захворіти на кір, але в більш такій легкій формі перенести її без ускладнень і без літальних випадків. А пригадайте, чи були у нас в області там впродовж останніх кількох десятиліть отакі спалахи настільки масові захворювань на кір? Ну, у 2012-му був такий локальний спалах кору в північних наших територіях, це Шепетівська і Нітішин. Трошки, по-моєму, Ізяславський район. Ну, коротше, північні наші території, нашої області. 12-й рік, але ж він не був настільки масовим. Ні, там було 200, до 300 випадків, 200 з чимось випадків, я точно не пам'ятаю. От, далі, це якраз, скільки вже років пройшло, якщо у нас почалось 2017 році, 5 років від 12-го року, ну, якраз циклічний, да? І в 2006-му був такий серйозний спалах, коли захворіло до 2000 у нас тоді. Це за рік? Так, да. Щодо попередніх років я не хочу говорити, тому що я можу помилитися, не хочу оману вводити телеглядачів. А якщо зараз отак подивитись по районах області, то в яких районах більше хворіють? Ну, ви розумієте, зараз, якщо ми говорили, будемо говорити за, ну, за минулий рік, там була одна тенденція. В цьому році спостерігається зовсім друга тенденція. Тобто підключилися ті райони, які були благополучні в минулому році. Це які? Це такі, як Кам'янець-Подільський, Дунаєвецький, Городоцькі райони. Вони, можна сказати, вистрілили в цьому році і по захворюваності. Ну, місто Хмельницький традиційно, він мав високі показники в минулому році, але ще більше він має зараз, в цьому році. В тому році в нас Хмельницький район потерпав від захворюваності, Волочиський, Дережнянський район, Красилівський. І, ну, Сарасинявський, багато, багато територій. У нас практично одиниці залишилися, де захворюваність має спорадичний характер. Одиниці. Причому, що дуже цікаво, то взяти, наприклад, місто Нятіш. Поодинокі випадки. В минулому році один випадок, в цьому два. На сьогоднішній день я не знаю точно, ну два, наскільки мені відомо, було на минулий тиждень, і причому вони були задіяні в той спалах у 2012 році. Вони активно пропрацювали тоді, імунізували всіх підлягаючих дітей. Ну, це компактна територія, школи і так далі, дитячі садочки. Це не села, зрозуміло, де важче цю всю роботу проводити. І таким чином ми захистили. Шепетівка тримається більш-менш до сих пір. Я маю на увазі само місто, бо так, тоді спалах був в місті. Тобто ще це раз підтверджую те, що вакцинація – це єдиний профілактичний такий от захід. Зрозуміло. Пані Оксано, у хворих на кір, які вже лікуються у відділенні, зазвичай є версії, від кого вони підхопили от
цю інфекцію? Ну, на сьогоднішній день, звичайно, дуже легко прослідкувати цей епідеміологічний ланцюг. І, як правило, хворіють вже всіми цілими сім'ями. Хворіла дитина, після неї захворіла менша дитина, тато, мама, сусіди. Кір – це досить така контагіозна інфекція. Індекс контагіозності при корі складає майже 100%. Якщо ти не щеплений, був в контакті з хворим на кір, а це повітряно-крапельний шлях передачі, слід пам'ятати, що не тільки при тісному контакті, вірус корі зберігається в навколишньому середовищі декілька годин, і можна зайти просто в приміщення, де перед цим був хворий на кір, і захворіти. Тому хворіють дуже часто і так, і були в контакті, ходили відвідувати якийсь масовий захід, ходили в поліклініку, хворів хтось в під'їзді, хворіли родичі, хворі приходили в гості. Завжди можна дослідити цей епідеміологічний ланцюг, і, як правило, сьогодні йде епідемія і кругом кір. Якісь варіанти захиститися все ж таки від цього є? Є один варіант захисту – це зробити своєчасне щеплення. От стосовно щеплення, якщо людина підозрює, знає, що вона контактувала в найближчі дні з цією людиною і вже підтверджено, що вона на кір захворіла, чи може та людина, яка вже переконалася, що контактувала, вакцинуватися? Чи що їй робити, щоб попередити захворювання? Ну, вакцинуватись треба своєчасно. Є календар щеплень, по якому щеплюється дитина в 12 місяців і в 6 років. Як правило, якщо ці дітки щеплені правильно, вони не хворіють, навіть будучи в контакті з хворими на кір. Але якщо вже така прийшла ситуація, був в контакті, значить, треба щепитись, але щепитись на протязі 72 годин. Оце дуже важко зробити, тому що кір – це класична циклічна інфекційна хвороба. Вона має так інкубаційний період, катаральний період і період висипу. Як правило, навіть хворі зараз лежать в лікарні, я питаю, коли ви захворіли? Вчора стало сипати, а захворіли, а до того в нас був ангіна, стоматіт, всі по-різному. Це був катаральний період кору, він йде 5 днів. І оце 5... І симптоми дуже подібні, так? Симптоми схожі на грип, на стоматіт, на ангіну. От що, температура є, відмова від їжі, дискомфорт в роті, покашлювання, вже ближче до висипу з'являється, кон'юнктивіт і висипка. Ну це вже шостий. Сьомий день, п'ятий, шостий, сьомий день хвороби. За цей період, в катаральний період, найбільше заразна дитина, вона найбільше виділяє віруси в навколишнє середовище і найбільше проходить його розповсюдження. І тому, от сказати, як правило, звертається до нас до допомоги тоді, коли посипало, і питають, от ми були в контакті, а вже пройшло 5-6 днів контакту, це вже не перший день. І сказати в цей період, що зробіть, щеплення теж пізно робити, тому що ви вже можете бути в інкубації до корі, ви вже отримали свою дозу віруса. Але бувають окремі випадки, що прийшли от в гості з хворою дитиною, проконтактували, а на другий день їм сказали, у нашої дитини кір, так, вони мали контакт тільки один день, і, звичайно, ще на протязі 72 годин можна зробити щеплення. Щеплення для дитячого населення у нас на сьогоднішній день є в достатній кількості, і можна зробити щеплення, це захистить. Я обіцяюся, я в додаток хочу до Оксани два слова сказати. Зараз це все правильно, але враховуючи ту ситуацію, яка склалася в країні, в першу чергу, в минулому році, в 17-му, я обіцяюся, навіть році, в вересні виданий був наказ про посилене, про, значить, проведення посилених заходів з метою профілактики кору. Мається на увазі щепленої серед дитячого населення, де, до речі, дозволяється навіть робити щеплення контактним і пізніше, ніж через 72 години в разі їх неінфікування. І тому от така от, тому навіть якщо і дійсно час вже пройшов,
Бо люди дуже часто кажуть, ну, вже 72 години, що мені робити, що робити, як бути. То от вже є нормативна база, яка дозволяє. Тобто, якщо людина тоді щепиться, то вона, навіть якщо захворіє, то легше буде переносити? Чи є ймовірність, навіть не захворіє, якщо щепиться після контакту? Що, тож я кажу, в разі неінфікування. Там чітко написано, якщо в разі неінфікування, якщо вона зробить пізніше, ніж 72 години щеплення, вона її захистить, це щеплення. Зрозуміло. Сайт Міністерства охорони здоров'я інформує, переважна більшість європейців мають усі щеплення КПК за календарем, тож у 42 із 53 країн Європи вдалося зупинити поширення кору. Проблемним залишаються ті країни, де рівень охоплення щепленнями недостатній. На жаль, серед цих країн є і Україна. Зупинити спалах кору може колективний імунітет, коли не менше 95 українців, пане Олександре, ви якраз теж про це зауважували, будуть вакциновані проти кору. Захворювання піде на спад і захищатиме від смертельно небезпечної хвороби. Будуть навіть ті, і захищеними від цієї хвороби, будуть навіть ті діти і дорослі, які не можуть вакцинуватися з медичних причин. Скажіть, пане Олександре, це я все цитувала інформацію сайту МОЗ. На Хмельниччині який відсоток населення вакцинований проти кору? Ну, на Хмельниччині, як вже говорили, щеплюється діти в рік і в 6 років, але є діти, які щеплюються із порушенням календаря. Вони виділені в окремі дві групи. Це діти, які старше 2 років, можуть бути любі категорії, до 6 років, і діти старше 7 років, аж до виконання 18 років, коли вона вже не є дитиною, вже дорослою рахується людина. Тобто, якщо є якісь порушення календаря, своєчасно по якійсь причині дитина не була щеплена в рік, або в 6 років другі не отримали щеплення, можна щепитися буде з дотриманням мінімального інтервалу між щепленнями – 1 місяць. Тобто головне, щоб був витриманий мінімальний інтервал – 1 місяць. Збільшувати інтервал можна, але потрібно отримати 2 щеплення. Щодо, то, що ви, щодо того, який відсоток населення щеплення. Відсоток, до чого я хочу. Тому ми, значить, моніторуємо саме оці 4 категорії дитячого населення. То я от буквально офіційно взяв ці дані, за рік ми вийшли на такий відсоток охоплення дитячого населення підлягаючого. Діти в рік в нас охоплені за рік 2018 на 92,6%. Діти 2 років і старше на 85,4% десятих, тобто з порушенням календаря. Діти 6 років на 93,4% і 7 років і старше 96%. Тобто відсоток вроді би непоганий, але ну, говорити оце, можна але відверто, якраз вас що, хотіла запитати. Що воно запізно трохи. Чому? Тому що ми вроді би як і це зробили, але потрібно було це все робити своєчасно. А для того, щоб це було зробити своєчасно, було низка причин, чому ми не могли це зробити. І в першу чергу це потужна антивакцинальна кампанія, яка проводилась в Україні довгий, певний, ну не будемо казати, довгий, певний час. І поставки з вакцинами були неадекватні в свій час, і так далі, і тому подібне. І все це вкупі дало отакий от результат, який ми маємо сьогодні, на жаль. І от випадок, який стався на цьому тижні, так відомий, що в Хмельницькій інфекційній лікарні помер дорослий чоловік 35 років з Городоцького району, і у нього було 2 щеплення від вакцини. Як можна цю ситуацію пояснити? Як можна прокоментувати цю ситуацію? Ну, по-перше, 35 років, тільки перенесений кір дає 100% гарантію, що імунітет пожиттєвий. Все-таки з часом імунна система людини знижується, імунна відповідь на щеплення, а даний хворий мав супутню патологію, цукровий діабет і імунодефіцитні інші захворювання. Звичайно, імунна система в такому стресі дала неадекватну відповідь і псоріоз, ну так, супутня патологія була в нього. Тому причому не лікований цукровий діабет. Він не лікувався, до речі. Був такий результат. Ми завжди говоримо, що хворі, які мають
А супутню патологію, вроджені вади, цукровий діабет, бронхіальна астма, захворювання нирок, вони мають в першу чергу вакцинуватись, тому що в них кір буде мати важкий перебіг. От ця категорія дітей, вона має бути в першу чергу. Чомусь батьки відмовляються, рахуються протипоказом. Це не протипоказ, це перший показ для вакцинування дитини. Насправді, з дітьми якось, ну, як для мене більш зрозуміло, от що стосується дорослих, от якщо ми з якого, в 70-х роках почали вакцинувати, так, проти кору, у нас вакцинованих в той час є гарантія того, що ми не захворіємо, або якщо захворіємо, то в легшій формі перенесемо. Чи з огляду на той випадок, який ми щойно говорили, що такої гарантії ні в кого немає, якщо послаблений імунітет? Ну, завжди, ви розумієте, завжди от, хто попадає в інфекційну лікарню дорослих, це ослаблені, вагітні часто хворіють, в них свій статус імунної системи, підлітки. В них теж іде гормональне перелаштування, імунологічне перелаштування. Це особлива категорія дітей, які, звичайно, дають якісь порушення в імунній системі, і тому вони хворіють, навіть маючи щеплення. Вагітні мають щеплення, хворіють. Так, хворі, які мають супутню патологію, це все проблемна категорія, і вони частіше всього хворіють. Є випадки навіть... В нас найбільша, найстарша людина, яка зареєстрована хвора на кір, 68 років. Значить, теоретично вже не можна захворіти такому. І захворіла, тому що порушення імунної системи. І, звичайно, можна захворіти. Але, як ми завжди говоримо, як буде щеплене, правильно, дитяче населення, будуть мати вакциновано 97-98% дитячого населення, не будуть хворіти дорослі, тому що джерело завжди діти. А дорослі хворіють як наслідок. А от дорослим є сенс вакцинуватись? Що я хочу сказати? Для того, щоб правильно визначити, чи треба робити щеплення, на сьогоднішній день у нас є в достатній кількості вакцина для дітей. Для дорослих, як правильно зробити? Якщо ти зацікавлений в тому, чи є в тебе, люба приватна лабораторія робить такий аналіз, кровна напруженість імунітету. Значить, можна піти здати і подивитись, чи в тебе ще є імунітет до того щеплення, яке тобі зробили в дитинстві від кору. Чи, можливо, його немає. Якщо його немає, значить, є сенс зробити щеплення. І це і підлягають щепленню категорія людей до 35 років, які не мають в анамнезі зробленого щеплення, значить, вони мають зробити. І якщо людина старша хоче пересвідчитись про свій імунний статус, значить, зробіть кровну напруженість імунітету. Якщо він низький або відсутній, значить, тоді, можливо, треба теж зробити щеплення. Ви зауважили, що вакцини для дітей вистачає? Це тільки по місту чи й по області? По всіх районах вистачає, пане Олександре? Вакцини вистачає, дійсно, достатньо. Для дітей нас достатньо вакцини. Навіть є надлишок, завдяки якому ми можемо щепити дорослих контактних певних груп ризику в вогнищах кору. Для цих контингентів ми маємо вакцину в достатній кількості. Ну, якщо, ну, будемо так говорити, якщо говорити за дитяче населення, то ми забезпечені, так і, як і по Україні в цілому вже було сказано, на 125%. Тобто 100% діти і 25% той резерв, який ми можемо покрити контактних дорослих, щепити. В першу чергу, бо нормативна база говорить про те, що в вогнищах кору в першу чергу щеплюються дорослі до 30 років, які відносяться до груп ризику. До цих груп ризику відносяться працівники освітніх закладів, працівники медичних закладів, ну, тобто закладів охорони здоров'я, значить, силові структури, всі, які ми знаємо, всі силові структури, плюс студенти усіх навчальних закладів без обмеження віку. Мається на увазі студенти без обмеження віку. А та вся категорія йде до 30 років. І якщо вони не були щеплені, не перехворіли, не мають протипоказів і захисного тітра, якщо вони, наприклад, обстежувалися і в них тітра захисного немає, вони підлягають таким щепленням. І менше хвилинки до завершення ефіру. Чи можемо спрогнозувати, коли цей спалах піде на спад, на явний спад?
від чого це буде залежати? Стисло, будь ласка, пане Олександре. Ну, в першу чергу це буде залежати від того, як активно почнуть щеплювати своїх дітей в плановому порядку, в першу чергу, а ні, навіть не в першу чергу, в плановому порядку, зрозуміло, а ті, які ще вагаються, які ще відмовляються, батьки, в першу чергу, своїх дітей, щоб, якщо вони активно почнуть щеплювати, тим більше, що вакцина якісна, вона є, холодовий ланцюг дотримується зараз, на відміну, мабуть, від тих часів, я не можу судити, що було колись, коли щеплювалися дорослі, але певні проблеми були, от, то ми можемо говорити про спад цього захворювання. Усе ж таки щеплення. Дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всіх, хто нас дивився і буде слухати. Ми говорили сьогодні про значне збільшення захворюваності на кір на Хмельниччині. Всім дякую за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас з новою темою. Нехай щастить. Будьте здорові!